Як додавати мультиполігони будівель до адресних зв'язків, було відео, як робити це в JSON. Це відео призначене для того, щоб показати, як це робиться в ID. Та ж сама школа, та ж сама Київська вулиця. Нам потрібно додати мультиполігон школи до адресного зв'язку вулиці Київської. І так, ось наша школа. Виділяємо одну з ліній її контуру. І дивимось, який мультиполігон нам потрібен. Цей? Ні. Ось цей перший. І так, дивимось. Цей мультиполігон є саме мультиполігоном школи, будівлі школи. Має адресу, номер будівлі, індекс, назву вулиці. Нам цей мультиполігон потрібно додати до адресного зв'язку вулиці Київської. Для цього спускаємося вниз, обираємо тут. Пишемо Київська вулиця, ось тут вона. І обираємо, яка роль має бути для цього елемента. Це будинок. Ось і все. Простіше, ніж JSON.